Сьогодні в умовах європейської інтеграції важливо пам'ятати про захист тварин. Тому слід створювати соціально активне середовище, в якому люди відчують, що все живе на землі є однією родиною. Не менш важливими цілями стає захист тварин та збереження флори і фауни. Саме тому навесні 2018 року Міністерство внутрішніх справ України та Фельдман Екопарк підписали меморандум щодо протидії жорстокому поводженню з тваринами та використання службових собак для забезпечення громадської безпеки. Спільними зусиллями ми напрацювали план дій із реалізації цього документу, який передбачає три основні кроки. Перший крок – підвищуємо рівень обізнаності населення шляхом створення соціальних відео та навчання населення. Другий – налагодити взаємодію між гарячою лінією по протидії жорстокому поводженню з тваринами та національною поліцією. Та останній, третій крок – навчимо співробітників системи МВС України. Для них створюватимуться освітні програми, курси підвищення кваліфікації та обмін досвідом із закордонними колегами. А у майбутньому розглянемо можливість створення підрозділу зоозахисної спрямованості. Не забувай стежити за нашими сторінками у соціальних мережах та будь в курсі всіх актуальних подій щодо реалізації нашої співпраці.